як бути щодо перспективи удари по якимось ворожим тилам такими ракетами, що дадуть вони, в принципі, яку перевагу вони можуть дати Збройним силам України? Так, дивіться, ці ракети вже передані. Орієнтовна вартість однієї такої іграшки 2 мільйони фунтів стерлінгів. Тобто, якщо на там більш там зрозумілі гроші, 2,3 мільйони доларів. Тобто, дуже-дуже недешева іграшка. За попередніми даними, вона вже була випробувана двічі в тимчасово окупованому Луганську. Був приліт вчора або позавчора в Академії Міністерства внутрішніх справ, коли вони ще належали Україні. Там самі росіяни визнають, що було дійсно велика кількість військовослужбовців. Там був штаб російських якихось керівних органів, так. Капітально він вибухнув. Тобто це показує, що тепер глибоких тилів Російської Федерації просто немає повністю. От взагалі немає. Наступними мішенями будуть великі склади. Тобто не просто склади, там де 2-3 вантажівки розвантажилися і все. Ні. Тобто уявіть собі, коли росіяни возять ешелонними нормами боєприпаси, вони привозять по залізничній колії, вивантажують на перший же склад, такий оптовий, да, такий гуртовий склад, і після цього з цих складів розвозять на більш дрібні. І ось ці склади гуртові, вони будуть в першу чергу важливими для нас. І от росіяни що роблять? Для того, щоб не було таких влучань, вони вчора відключили мобільний інтернет на території тимчасово окупованої Луганської області для того, щоб наші розвідники, які там знаходяться під прикриттям, не мали можливості сфотографувати, зробити, ну, встановити координати і передати в наш штаб. Тобто все для цього робиться. До речі, рашистський Гіркін писав про те, що це саме Storm Shadow, що це був прильот, і наступним буде Ростов. А гіпотетично, чи можна такими ракетами влучити в Кримський міст, наприклад? Можна, але дивіться, тут питання, скільки у нас цих ракет? Тобто, скільки їх у нас? Якщо у нас їх там, наприклад, сотня, то в принципі там 1, 2, 3 можна спробувати. Якщо цих ракет до десятка, ну ми не знаємо скільки, або декілька одиниць, то треба витрачати їх на ті об'єкти, які дійсно можуть бути 100% вражені. Я до чого веду? От згадайте, той славнозвісний Антонівський міст в Херсоні, да, який був перетворений просто на Антонівський сир. Да? Наші військові декілька місяців його просто нещадно розстрілювали цим високоточним озброєнням, але там формувалися тільки дірки. Тобто він не руйнувався. Просто скільки було витрачено часу, зусиль для того, щоб пошкодити його капітально. Так, мета була там наприкінці досягнута, росіяни були змушені відступити, але якщо є можливість влучати великі склади з великою кількістю російської техніки, то я в першу чергу влучав би в них. А звісно, коли буде можливість там і там можливість дотягуватися до Кримського мосту, так на 100%, да, і коли особливо там буде їхати якийсь ешелон з озброєнням, з боєприпасами, і щоб в нього влучити, і щоб була детонація, оце дійсно буде такий джекпот, такий потрійний. І детонація, і Кримський міст, і боєприпаси, і воно під сукупністю факторів зруйнує весь цей міст без можливості його не то що швидкого, а взагалі відновлення найближче там, не знаю, півроку або рік. Тобто тут питання про результативність і ефективність від одного удару. Я зрозуміла вашу тезу. Пане Іване, якраз Володимир Зеленський заявив, він сьогодні з офіційним візитом у Німеччині, як ви знаєте, що Україна не атакує російську територію, адже в нас немає зайвої зброї. От якраз теза до нашої з вами розмови і процитую, продовжимо обговорення. Ми зосередились на деокупації українських земель. На цьому наголосив президент, коментуючи ймовірну причетність України до ударів по російських об'єктах. Зараз офіційних заяв про те, що Україна б'є десь по Росії, чи там планує захоплювати села, так, те, про що писали The Washington Post, її немає, її не існує. І чи дійсно Україна зараз не має можливості концентруватися на чомусь, окрім насправді деокупації тимчасово окупованих територій України? Просто зрозумійте, об'єктів, які треба знищувати,
тимчасово окуповані території України набагато більше, ніж у нас є можливості. Треба вибирати таке щось смачнюсіньке, да, жирненьке, таке потужне, щоб один раз влучити і одразу... От я завжди провожу таку аналогію. Згадайте, 1.1.23 року, там 00 годин 30 хвилин, в Донецьку область, в Макіївку, да, в місце, де сиділи російські чмобіки, вони дивилися звернення свого там президента-диктатора, прилетів Хаймарс, і близько 600 окупантів, да, які тільки приїхали, було знищено. Оце дійсно, от я вважаю, це дійсно такий великий об'єкт, потужний, який вартував зусиль по його виявленню, по локалізації, по враженню. І ще треба ж дивитися, яка була реакція в самій Російській Федерації. Там десь місяць тривали поховання. От дістали там 5-6 цих окупантів, відвезли в Російську Федерацію в один регіон. Виправте мене, здається, це був Саратов, Саратовська область. Тобто туди без перебільшення місяць возили ці ось трупи на поховання. Поховання є конвеєр. І тоді там, от я бачив ці пабліки, вони були не в захваті, вони в жаху були страшенно. Як так, наші мальчики, що ж відбувається? Вони тоді, для них, от я бачив, почало щось доходити, що війна – це не ха-ха, це не про там защита родини, нацисти, бандери, це про реальні загибелі їхніх рідних. Але якось там, бачите, російській владі все ж таки вдалося це все поховати, прикрити, загасити. Хоча це якраз після цих подій, от ви нагадали, там якраз і почалися скандали з розданими шубами, які збирали назад, і оце все інше. Тобто це запустило кілька механізмів, які послідовно підхоплювали один одного. Да. Тобто такі об'єкти, вони дуже важливі. І ось ми в своє озброєння, яке є далекобійне, цікаве, високоточне, повинні використовувати, ну, це ми з вами кажемо. Звісно, що військові знають краще за нас у 100-500 тисяч разів. Але для ваших глядачів пояснюю, що тільки для таких жирнючих, цікавих та смачних об'єктів. І починала я цей блок з британської розвідки, з даних, точніше, британської розвідки, щодо того, що немає здатності у військ Російської Федерації створити дієздатний мобільний резерв. Дуже ми багато говоримо про боєприпаси, про людський ресурс, намагаємося аналізувати. І от чергове повідомлення. Отже, за даними британських аналітиків, на папері російське об'єднане угруповання військ організоване так само, як сили вторгнення 446 днів тому. Ну, таке порівняння яскраве. До чого це? Важливо те, що мало ймовірно, що об'єднане угруповання військ могло б створити насправді великий і дієздатний мобільний резерв для реагування на нові операційні виклики. І навряд чи така організація зможе ефективно досягти якогось масштабного прориву військового вздовж 1200-кілометрової лінії фронту в умовах ще й стресу. Ну, в передчутті контрнаступу і інших факторів, про які ми говоримо. Плюс ще й авіашоу. Хочеться дуже вірити британській розвідці, але знову ж таки спілкуємося з нашими героями, з представниками Збройних сил України, з бійцями, які говорять про те, що вони не відчувають кадрового голоду з боку російського окупанта. Давай так, якщо розвідка британська каже, то, мабуть, у них є можливості або там джерела, на підставі якихось інформації робити такі висновки. В той же час довіряємо нашим військовим. Я так бачу, для себе розкладаю цю ситуацію. Британці показують цю інформацію більш стратегічно в перспективі, що так, у росіян зараз є на фронтах війська, але ось там десь заховані, десь там в тилах велика кількість підготовлених військ. Про це мова не йдеться. І от наші військові бачать зараз такий тактичний рівень, що тиснуть росіяни, тиснуть, але чимось дотискати зверху у росіян можливості немає. Тобто організувати якийсь наступ, як ми пам'ятаєте, боялися там з території Республіки Білорусь. До речі, в Білорусі дуже цікаві відбуваються процеси. Це, ну, тримаємо пальці, тримаємо кулаки, щоб все відбувалося. Окрім хвороби Лукашенка, щось? Да, який 4 дні вже не з'являється в ефірі, і то прем'єр-міністр з'являється, то там якась спікерка в них з'являється, невідома. Тобто до чого веду, що хочеться вірити, що дійсно ось на стратегічному рівні у росіян немає можливості для організації наступальних операцій, і вони будуть переходити в глуху оборону по всіх фронтах, по всіх напрямках. Власне, Білорусь до цього і не підключалася до активних бойових дій.
Але з її сторони з території вилітали іскандери. Пам'ятаєте, перші тижні війни вилітали по Рівненській області, Тернопільській області, летіли падлюки. Перепрошую, не можу стриматися. Територію так дійсно використовує Росія в своїх інтересах. Будемо спостерігати за ситуацією. Дуже вам вдячна, пане Іване. Дякую. Я нагадаю, Іван Ступак, військовий експерт, з нами на прямому зв'язку на Апостроф ТВ.